Щорічно День вчителя відзначають у першу неділю жовтня. Напередодні професійного свята кращі освітяни міста та області зустрілися у стінах облдержадміністрації. Державні відзнаки та обласні премії імені Софії Русової та Георгія Вороного отримали 30 педагогів. Серед них і Надія Довбиш. Жінка вже 27 років у освітянській сфері, тож нагороди та подяки від Верховної Ради України для педагога особлива. Були досить... Так, неожиданно, можна сказати, відчуття і хвилювання, якоїсь радості за нашу станцію, бо це не моя особиста нагорода, це нагорода нашої станції. Розумієте? Це ще раз популяризує нашу станцію, тому що теперішній час, позакласна робота, ну дуже-дуже-дуже зараз дуже важко з позашкільною освітою. Закон про освіту, ухвалений Верховною Радою України, днями підписав президент Петро Порошенко. Освітяни кажуть, все це не випадково, адже цієї події вони чекали саме до Дня вчителя. Безумовно, попереду дуже велика робота по втіленню цього закону, тому що законів у нас багато дуже гарних приймається, а основне питання, як ми з вами на місці його будемо втілювати, яку якість освіти ми будемо мати. Говорили в облдержадміністрації про оновлення технічної бази і проблеми сільських шкіл. В області також біля 30 шкіл отримали і новітні кабінети, і куплено 8 шкільних автобусів, і відбуваються дійсно і ремонтні роботи фактично по всім районам, по школам. Але, безумовно, є і наша проблематика, специфіка, за яку ми всі знаємо, це малокомплектні школи. І ми змушені були закрити цього року там біля 15 навчальних закладів. Обласну премію Софії Русової отримала і Регіна Гусак, директор навчально-реабілітаційного центру номер 2. Вона багато років опікується дітками з особливими потребами, аби вони мали можливість гармонійно відчувати себе серед інших. Зміни у розвитку інклюзивної освіти є, зазначає жінка, адже у батьків особливих дітей з'явився вибір. Якщо раніше їм конкретно говорили, що вам тільки індивідуальне навчання, наприклад, на дому. Або вас чекає лише спеціалізований інтернатний заклад, то зараз батькам можуть лише рекомендувати. І навіть якщо всі установи, психіатри, лікарі рекомендують, наприклад, школу-інтернат, то все одно батьки можуть обрати навіть інклюзивну форму навчання. Чи буде це комфортно і корисно для дитини, не готової до такої форми навчання, це вже інша справа. Але те, що батьки і діти мають вибір, це дуже величезне досягнення. Робота педагога складна і в той же час цікава. Діти зростають, а разом з ними розвивається та зростає педагог як професіонал. Тож у цей день на адресу освітян лунає чимало привітань. У залі зібрались педагоги, які присвятили своє життя тому вічному, цінному вихованню наших дітей заради їх майбутнього, в принципі, яке буде потім це майбутнє і давати їм виклики. Тому за це вам особлива, велика, доземна, низька подяка. Офіційно День вчителя педагоги відзначать вже в цю неділю, 1 жовтня.